саме, що ви, але повірте, це змінити мої рішення не в їхніх силах. Можливо, в їхніх силах хіба що захищати мене від беззаконня Росії. Ну, зараз мене іноді шатає, іноді може покружитися голова. Іноді... Та, ну, не знаю, нормально, живою ще відчуваю. Якщо є емоції, то живою. Чому ви повинні нам зустрічати? Хто раз сказав? Це буде добре. Не трогать, не треба.